новий гібрид. Ну, один із нових гібридів. Вирощується вже декілька років в Україні. Вегетаційний період становить близько 125-130 днів. Це гібрид нанського сортотипу. Корнеплоди вирівні, гладенькі. Гібрид підходить для зберігання. Також інтенсивне забарвлення і з невеликою серцевиною. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.